Добрий день, це канал. Я і мамині тваринки, чи я і мої кози, не знаю, на котромусь буде. Так, ми на городі. Докопуємо ранню картоплю. Ну і я. Ну а тут що їй вже осталось? Щоб вам показати, яка в мене красота. Я вам покажу барабойчики свої. О, дивіться. Оце ті здорові, а оце. Ні, то більше, то гусяче яйце. Оце його. О, буде за куряче яйце. Є порівняти ще. Це куряче яйце, ну, а це барабій. О, то ще доброї курки яйце. О, бачите, які барабойки в мене, красапетики. Так, ось такі в мене красапетики. Дивіться, які Наталя збирає відро. О. То великі. Це в нас дрібні йдуть. Наталя ще такі до дрібних дає. Бачите, того, що можна до великих взяти. Ну, а це ми вже накопали стільки. От. Це мішок великих красапетиків. Це мішок великих красапетиків. Бачите, які? Цей зелений ми його візьмемо до курячого їдла. Це відкидаємо, котрий дуже зелений і котрий десь чуть-чуть пригниляний є. То відкидаємо, потім зберемо, я курам звару. Це ми ту частинку викопали вже. Ось це теж кура. Ну, а це ще трошки нам докопати треба. Ось такі красапетики, барабойчики. Ну, а це гарбузи ми вибираємо, ті, що тут росли. Ось. Якийсь у нас нині барабашка був на городі. Приніс мені з торбою на город сої. Соняшники виломив он, положив на городі. Ось, два соняшники, он де третій. Листя обломив, буряка вирвав. Не знаю, що йому тут треба було. Но щось він тут глядів. Ось таке діло. Золота в нас тут на городі нема, хіба картопля. Картопля як золото, но вже попадаються пригниляні. Що раніше ми копали, не було пригниляних. Ось, то зараз вже є. Ось такі діла. Погода супер. Чуть-чуть такий вітерець прохолодненький. Дуже добре, легко копати. Ось такі діла. Іван позносить зараз гарбузи ті, що попід барабої ростуть. Заберемо. Ті молоді будуть кози їсти. А ці буду положу, хай лежать, долежують свого. Та я тут таке. Оце такі діла. Ладненько. Скільки накопаю, покажу. Ось. А ми будемо працювати далі. То мій Ігор копає, мене оставив ззаді. Зараз буде з мене. Туди о його курам викинь. Зараз буде з мене. Сміявся, що я взаді осталася. Ладненько. Все, йду працювати. Так, ми докопали свої барабої. Так, небагато ми накопали, немало. 6 повних. Ігор біже там подосипаєте всі потрошки, щоб влізли. Бо щось ми трошки не розрахували, треба було 8 мішків брати. А я взяла тільки 7 і оказалося замало. Посадили мені повний мішечок тут. Іванку, дивися. О, Наталі барабій пав з відра. Бачиш? О. Посадили неповний мішечок. Ось, а накопали 7 мішків. І ще мішок десь ми вже з'їли. Ось таке то діло. Так що, я рахую, урожай досить непаршивий у нас. Красота. Ну, і я не витримала. Щоб я тут копала коло тих зелених і не попробувала, я їх таки викопала. Корч барабою. Ось такі красапетики. Це в мене дрібні. Це в мене куряче яйце. Ось порівняно до тих, бачите. Красапетики теж. О, червоні такі. То в мене отут червоні посаджені. Оце такий корчик в мене. Як вони звуться, я не знаю. У мене вони червоні.
оцю ошу зелені. Ось. Ось така красотінь. Я думала, що мішки остануться, ще зверху рані покопаю. Там, що в мене є. Ну, ніць того не буде. Мені мішків не хватило. Не хватило. Ось таке то діло. Ще зараз гнилі зіберемо відро, пообрізаю і на завтра курам зверу. От такі-то анекдотики. І такі-то у нас новості. Мій Ігор в'яже мішки. Барабої. Здорові, прекрасні. Красунчики. Хоч кожен день деруни роби. Да, з цибулею. Так, я хочу цю деруню. Барабої з цибулею. Зараз прийду на трубу. Ось такі діла. Земля вже не тверда, та не мокра, не тверда. От. Три відра. З таких робити можна. Оце такі діла, ще ото пару штук позбирати. Ну, не знаю, куди їх висипати. А тут мішок дрібних. Давай сюди, кажуть. Та й такі-то. Навірно, прийдеться, бо, навірно, що вони не влізуть. До дрібних досипим, тоді виберемо здорові. Ну, а що робити? Та в відрах паршиво вести, доця. Та й ото такі діла. Оце мої гарбузики, красунчики. От. Це дрібненькі. Іванку, отам Тіоша піде, там збери барабою відро. Давай назад відро. Фу-фу. Що, забагато, да? Це відро не можна було взяти, да? Ти, напевно, ні, що дві лопати. Зараз ті великі, ті гнилі, пригнилені барабойчики позбираємося. Я не могла моє це забрати. Що, ось. Я могла почекати. Ось таке. Лента, бо я ось збирала картошку. Ну, а я ось такі то діла. Ладненько. Всім, всім миру, всім злагоди. Ось такий мій урожай. Такі мої сорокаденки. Не знаю, як вони по-інакшому звуться. Мені сорокаденки вони звуться. Прекрасні. Прекрасні барабойки. Їх треба відро зібрати великі. Нема куди зараз ми... Ні, зараз відро зберем, Іване, почекай. Не бери вручну. Та не збереш ти їх в меню, то ти так думаєш. Ось такі діла. Так що всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па.